Рівненський музей бурштину відкрився в 2010 році на День Незалежності України, але вже за цей термін він встиг прийняти чимало відвідувачів. Розташувався він у красивому особняку, побудованому на початку ХХ століття, що був власністю комерсанта Перли Відгоровича. Неповторна архітектура будівлі викликає захват і трепет. Це, мабуть, найвишуканіша споруда міста Рівне. Стиль модерн зачаровує до глибини душі, вражає своєю пишністю. Музей бурштину є відділом Рівненського обласного краєзнавчого музею та знаходиться поряд з театром «Ляльок» у центральній частині міста на вулиці Симона Петлюри, 17. Звідси всього лише 10 хвилин ходи до Успенської дерев'яної церкви. Музей сонячного каменю займає всього 2 зали приміщення. Але які це кімнати? Початком експозиції є величезна картина, на якій зображена Рівненщина близько 37-50 мільйонів років тому. Саме тоді тут росли буйні хвойні ліси, які згодом стали джерелом бурштинового багатства. Чого тільки не роблять з використанням бурштину. Це посуд, різьба, картини, ікони, одяг і взуття, столові прилади і, звичайно, прикраси. Дивлячись на всю цю красу, важко повірити, що колись бурштин використовували замість дров для розпалювання печі, адже це єдиний камінь, що горить. Рівненський бурштин має велику кількість кольорів та відтінків. Їх понад 200, що пов'язано з різною структурою ґрунту, який знаходиться в місцях покладів і залежить від кількості домішок піску та глини. У музеї ви не тільки насолодитесь красивими виробами, а й ознайомитесь з тим, як добувають незвичайну смолу та як її обробляють. Вашому погляду постануть унікальні шахи, виготовлені з бурштину та бивня мамонта, різьба, дерев'яні вироби, оздоблені бурштиновою крихтою, мозаїка та срібна корона – символ конкурсу краси «Бурштинова корона України». Не пропустіть можливість відвідати цю молоду, але досить цікаву виставку. Зарадіться позитивною енергією сонячного каменю, і вона обов'язково принесе вам удачу.